Розпочинаємо в прямому ефірі спілкуватися з нашим гостем, який є з нами скайпом. Сьогодні це Масіна Єм, український адвокат, правозахисник, військовослужбовець Збройних сил України. Вечір добрий, слава Україні, пане Масі. Тут варто зазначити, що ми давно намагалися в нашому ефірі поспілкуватися з Масі, і дуже раді, що ви до нас змогли доєднатися. Масіна Єм у червні цього року зазнав під час виконання бойових завдань, підірвався на міні, отримав важкі поранення голови, втратив око. І насправді це дуже важливо, що ви знаходите в собі і фізичні, і моральні сили виходити в ефір і говорити за аудиторією, тому що, як нам здається, це важливо для українців чути і бачити, зокрема, таких людей, як ви. Якщо розпочати так загально, то я би хотіла вас запитати, от на вашу думку, по ваших відчуттях, на якому етапі війни ми зараз перебуваємо? Ви знаєте, мені здається, що це навіть не половина, тобто не залишилось стільки ж місяців до кінця війни. Тобто я думаю, що війна буде тривати трохи довше, ніж ті самі 8-9 місяців. І мені здається, що якщо у них почалась мобілізація, це значить, що ми тільки-тільки починається насправді війна, бо Росія звикла брати території масовістю, тому що вони менш цінують людей, ніж ми. Тому я думаю, що це тільки початок. На жаль, як би нам не хотілося, щоб все завершувалося. Ми часто бачили ось ці відео, які з'являлися. Навіть протягом цього тижня розгорталася оця тема, що там 19 жовтня, 20-го війна завершиться. Ну, зрозуміло, що в це там не було підстав вірити, але те, що в людей є така надія, це теж правда. Інша справа, що потрібно про це говорити фактами, і вони інші. Так, насправді, ви знаєте, дуже важливо, щоб ми всі були близькі до реальності, тому що тоді буде менше розчарувань і більше сил насправді. Тому я думаю, мобілізація в Росії це ну, новий шлях цієї війни, це тільки початок буде. Більш загострення буде трохи пізніше, коли ці мобілізовані масово вже підуть на фронт. Ви є уродженцем Афганістану, і так склалося, що зараз мешкаєте в Україні, і зрештою така складна паралель, тому що Афганістан роками потерпав від воєн, і зараз, зрештою, потерпає. Як я от дуже часто над цим замислююся. З одного боку, всі ми впевнені в тому, що Україна рано чи пізно переможе, але з іншого боку, навіть якщо проводити паралель з довготривалою війною в Афганістані, де на той час Радянський Союз також під керівництвом Москви так зазнав поразки з одного боку, а з іншого боку, ми ж розуміємо, що якість життя в Афганістані до початку війни і після, і навіть через десятиліття після, але там вже були інші причини, зрозуміло, так і не вийшла на той рівень, який було до початку бойових дій. Як ви гадаєте, чи є ризики, що довготривала війна в Україні зможе призвести рівень життя, падіння рівня життя у нашій державі до схожих рівнів, як сталося в Афганістані? Чи це недоречна паралель? Ви знаєте, я не думаю, що... Ви знаєте, що сталося в серпні того року, коли суспільство афганське не змогло захистити свої свободи. Це в тому числі, в першу чергу, через те, що суспільство саме по собі не було єдним. Тобто воно не змогло протиставити єдність свою на захист цих свобод. Тому мені здається, що саме такого, як в Афганістані, не буде. Ризик такий, звісно, що є, коли і якщо ми перестанемо бути такими самими єдними, які ми зараз є. З цих підстав я впевнений, що Україну, по-перше, чекають інші долі взагалі. А по-друге, те, що в нас сталося з 2014 року і по сьогоднішній день, цього не ставалося в Афганістані багато років. Тобто, коли суспільство усвідомило, що в нього є влада, і є можливість впливати на відносини з державою і на державу. В цьому сенсі, я думаю, що ми якраз є дуже сильною підтримкою держави. І з цих підстав, я думаю, що Росії не вдасться перетворити Україну в Афганістан.
Тобто, по суті, секретом є сильне суспільство, яке чітко розуміє, чого воно хоче, і тоді навіть в умовах складного повномасштабного вторгнення, як бачите, зараз уся Україна, в тому числі і Київ, потерпають від віялових відключень електроенергії, але сильне суспільство здатне втримати державу в будь-якій ситуації. Правильно я розумію? Так, ви знаєте, це самозахист. Це самозахист, і якщо суспільство не усвідомить, що це самозахистом є єдність, тоді його просто не станеться. Ну, тобто, мається на увазі, що ми втратимо країну, а відтак суспільство саме по собі розпадеться. Ну, я не думаю, що це чекає долю України, тому що, скільки показують ці роки після початку війни в 2014 році, що ми стаємо все більш і більш об'єднаними. І, до речі, це так само треба і дивитися на політиків. Якщо політики роз'єднують суспільство, дуже велике питання, чи це вони діють в інтересах України. Звісно, що ми також дивимося і на те, що відбувається в Росії, і ось ці історії про те, що імперія має розвалитися, і про ті речі, які там вже відбуваються сьогодні. Один з регіонів Росії оголосив про те, що вони будуть вести збройний опір режиму Путіна. Йдеться про Башкортостан, так, правильно я кажу, саме так про них. І тут, звісно, це для нас великим плюсом би було і для нашої боротьби в тому числі, але питання, наскільки масовими в них ці протести будуть і чи буде їм це вдаватися. Ви особисто в це вірите, що Росія зсередини розпадеться там в найближчому часі, в найближчій перспективі? Ви знаєте, ні, насправді. Ви бачили поведінку росіян, з них 100 людей готові були сісти в автомобілі, поїхати в різні боки, щоб виїхати з країни, замість того, щоб зібратися 100 людьми і змінити владу в 100-200 тисяч людей, змінити владу в Росії. Мені здається, що така парадигма в них є через те, що вони не впевнені, що вони один за одного є, що в них ця єдність може статись. Тоді, коли не знаю, який політик може об'єднати росіян, російський політик, який може об'єднати росіян. Якщо таки з'явиться, і у росіян з'явиться надія, що під час масових протестів не буде так, що їх побратими просто знімають на відео це, а будуть захищати, можливо, тоді ці зворушення стануться. До того часу, як немає такого політика, який об'єднав би росіян і дав би їм надію про те, що суспільство може бути об'єднаним і відтак відтіснити Путіна і його режим, до того часу я не вірю в будь-які конструкції імовірної зміни в Росії політики. От я, власне, також думаю, коли слідкуєш за російським політиком, ти розумієш, що там є, якщо говорити про якусь певну опозиційність Путіну, то це люди, які є ще більшими прихильниками військових дій, ніж, можливо, власне, керівництво Російської Федерації. Так. Це проблема. Там нема людини, яка займає позицію «давайте помиримося». Там є люди, які кажуть «давайте кидати ядерну зброю в Європу». Ви знаєте, що, на жаль чи на щастя, але оця історія, по-перше, ми не єдиний народ з ними. По-друге, якщо б ми і були братами, то ми були б старшими братами, і ми вимушені в якийсь час, будемо вимушені взяти на себе цю конструкцію того, що буде в Росії після нашої перемоги. Це ми зможемо це зробити. Тому що, ви знаєте, історія показує, що поки ми цим самі не розберемося, а не будемо диктувати ці умови, нам будуть їх диктувати і нав'язувати імперці. Таке питання, яке складне, насправді, для усіх українців, а ви все-таки правозахисник і маєте досвід бойових дій. І отут цікава ваша думка. Тому що, знаєте, кажуть, що будь-які війни, навіть тоді, які завершуються капітуляцією однієї зі сторін, капітуляція завжди є все одно наслідком якогось певного перемовного процесу. Як ви бачите завершення оптимальне і реальне? Давайте з реального почнемо. Бойових дій на території України – це перемовини з приводу чого? З приводу відведення військ до 24 лютого. Реалістично, якщо зараз дивитися на цю ситуацію. Це кордони 91-го року чи, можливо, якийсь інший ваш варіант? Ви знаєте, по-перше, звісно, що ми маємо повернути свої території. Це, в першу чергу, основна умова, заради якої
померло дуже багато людей. Дуже багато людей зараз помирає саме для того, щоб повернути ці території. Поступок в цій частині не може бути. По-друге, дуже важливим буде елемент, якщо не міжнародних гарантій, то принаймні нашої сили такої, щоб на нас більше не нападали. Я умовно кажу про ядерну зброю, я не впевнений, що ця конструкція спрацює, бо це утопія, я розумію, що це дуже складне питання. Я насправді не міжнародну політику, я не розумію цих історій. Але історія про те, що тільки тоді, коли Україна буде достатньо сильною, що на неї не нападуть, тільки тоді бажайте, що ми перемогли. До того часу, як в нас немає цієї зброї, або немає настільки сильної армії, яка самостійно може впоратись з загрозою, до тих пір, як такої перемоги не буде. Тому, в першу чергу, да, це дійсно повернення наших територій. І друге, це дуже важливе питання, це щоб Росія відшкодувала всю шкоду, яку завдала Україні. І, власне, тоді, коли в Росії буде така політична верхівка, яка погодиться і буде поважати територіальну цілісність України. От в це я вірю, я розумію, що це єдиний можливий для мене момент виграшу в цій війні. Проте я розумію, що так, можуть бути нюанси, як такі, що ми там, не знаю, на якийсь час заморозимо цей конфлікт, поки зміниться політика в Росії, але при цьому тоді має закінчитись гостра фаза війни. Проте я думаю, що найперша все-таки історія – це повернення наших територій. Масія, чого нам зараз бракує для того, щоб мати цю перемогу? Тобто, ну, ми розуміємо там постачання зброї, яке ми постійно чекаємо, але от що ще, на вашу думку, є таким ключовим, яке могло би змінити хід подій? Насправді, ви знаєте, це заїжджена вже тема про ППО. Але насправді тільки тоді, коли цивільні будуть захищені, які небо над ними буде захищено, тільки тоді ми зможемо говорити про те, що ми достатньо сильні. Чому? Тому що тоді нам неможливо буде зробити боляче. Хіба що ще більшою армією, і тоді армія воює з армією. А не так, як зараз робить Росія, що армія воює фактично з мирним населенням, тому що армія на армію вони програють. В першу чергу нам не вистачає захисту цивільного населення. Я розумію, що держава це розуміє, і тому цей запит для міжнародних партнерів, він дуже величезний, і це найперше, що нам потрібно зараз дуже терміново.